у нас знаходяться багато собак-інвалідів. Багато з цих собак-інвалідів мають виїхати на Німеччину в добрі руки. Кожну з цих собачок-інвалідів ми рятували за рахунок пожертв наших хмельничан. І сьогодні наш завідувач центру поводження з тваринами Бойченко Олександр Ростиславович нам не дозволяє цих тварин випустити навіть на сонечко, щоб вони погуляли. А ми хотіли би бачити на цій посаді адекватну, нормальну людину на посаді завідувача притулку. Тому ми пропонуємо відкрити конкурс на цю посаду. Нехай буде не дві кандидатури, нехай буде 5-10 кандидатур, і люди повинні знати, це має бути відкритий процес. Ми так само неодноразово приїжджали на притулок. На даний час іде в них постепенно, вони роблять справу свою і відносно положительно. Тобто до них нема таких. Є недороботки, але це ж все устранимо.